правном Україні. Сина приведи колись до нього, змаличку нап'ються очі сині. Небо молодого, молодого, люби. Який прийшов до нас ще з далеких-далеких обрядів. Сьогодні весела кольорова писанка знову захоплює своїми візерунками, торкається струн нашої душі своєю символікою. З тієї хвилини, коли на яйця наноситься розпис, воно стає магічним символом перемоги життя над смертю. Оберегом захищає від стихійного лиха і біди, зберігає здоров'я і красу. Народне мистецтво донесло до нас прадавні орнаменти. Кожен регіон України має свої візерунки і способи писання писанок. Ми бережемо, вивчаємо і продовжуємо ці традиції. Наша композиція відображає традиції Галицького регіону і називається «Крізь призму часу».